Добрий день. У минулий четвер в США, в штаті Аризона, відбулася подія, на яку ми звернули поки що мало уваги, але яка може мати карколомні наслідки як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Що, власне, відбулося в штаті? Відбувалися слухання об'єднаного комітету Сенату і Палати представників штату, присвячених виборам. І на цих слуханнях виступила представник юридичної корпорації Харріс Таллер, точніше, не просто представник, а головна слідча цієї корпорації Жаклін Бревір. Вона представила 100-сторінковий звіт, 100-сторінкову доповідь, в якій розказувала, як розслідування корупційних справ в кількох штатах привело до штату Аризона, де відкрилася, ну скажімо так, велика розгалужена мережа чиновників, адвокатів, суддів, які отримували хабарі від міжнародного наркокартелю Сіналоа. На сьогодні це вважається самий потужний наркокартель родом з Мексики. Хоча давно вже працює по всьому світу. Так ось, в цій доповіді пані Жаклін розказала про схеми відмивання грошей через багато, скажімо так, багатоступеневого перепродажу нерухомості. А в схеми цього відмивання грошей і були включені багато посадовців і юристів цього штату. А там, де є, скажімо, відмивання грошей, отримання хабарів від наркокартелю, то там одразу з'являються і інші злочини. А саме рекет, створення фальшивих документів, судове переслідування тих осіб, які могли заважати картелю і тому подібне, а також втручання в вибори. Не забуваємо, що мова йшла саме на слуханнях комітету по виборах. Так ось, пані Жаклін не просто сотрясала повітря, вона представила в цій доповіді список посадовців, яких звинувачує в отриманні хабарів від наркокартелю і в участі в інших злочинах. Причому посадовці достатньо серйозні, починаючи з губернатора штату, держсекретаря штату. Там також присутні низка суддів, мери міст, юристи, адвокати, нотаріуси, психіатри, які нібито проводили психіатричну експертизу під час судових слухань, чиновники різного рангу. Так ось, в цій доповіді названо 40 таких от посадовців з прізвищами, з посадами, і підкреслено, що це ті, відносно кого вже проведено і закінчено розслідування. Притому розслідування продовжується, і тому будуть випливати все нові і нові фігуранти. Щодо виборів, то пані Жаклін підкреслила, що цей наркокартель, який скупив фактично оптом багато чиновників штату, насамперед в скандальному окрузі Марікопа. Так ось цей наркокартель вже давно втручається в вибори. І на питання щодо останніх виборів вона підкреслила, що так, було втручання наркокартелю в вибори 2020 року, коли обирали президента Сполучених Штатів, і вибори 2022 року, коли обирали губернатора, держсекретаря і генпрокурора штату.
Так ось, я просто нагадаю, що на виборах 2020 року Аризона була одним з ключових штатів, які вирішували долю виборів. І саме округ Марікопа був найбільш скандальним, про який постійно спливали підозри, що там щось не все чисте. А потім була довга історія, коли там намагалися провести аудит, і як низка посадовців штату заважали проведенню цього аудиту. Причому посадовці, які формально були представниками обох партій, але ті, які вже давно сидять на своїх посадах. Так ось, в той рік, це в 21-му році, я написав цілу низку статей в «Народному оглядачі», де давав інформацію про те, як відбувається цей аудит. Можу тільки сказати, що по закінченні аудиту він був представлений в Конгресі штату на слуханнях, і там було серед іншого сказано, що результати виборів 2020 року не можна вважати достовірними, тому що там було виявлено кілька десятків тисяч невідповідних бюлетенів. Тобто там були бюлетені, які було названо, не відповідають стандарту, ну, тобто фактично фальшиві бюлетні. Були бюлетні, які виявлялося, що та сама людина голосувала по два, по три рази на різних ділянках і так далі. А всього по цьому штату Джо Байден виграв лише 10,5 тисяч голосів, враховуючи, що кілька десятків тисяч бюлетнів були фактично фальшивими, то про яку достовірність виборів можна тут говорити? Так ось, результати цього аудиту були передані в офіс генпрокурора штату, ну і там якось все загубилося. Так ось, які можуть бути наслідки оцієї доповіді, що було оприлюднено на слуханнях в Комітеті з питань виборів? Ну, я так думаю, що перш за все цю доповідь тепер вже не вдасться заглушити, тому що все рівно інформація буде виходити, виходити і виходити. І наслідки рано чи пізно будуть спливати на поверхню. Тим більше, що по цих фігурантах, кого пані Жаклін назвала в цій доповіді, по них є вже всі підготовлені документи, розслідування. А також вона сказала, що на фірмі є ще кілька сотень сторінок розслідувань, які продовжуються по інших потенційних фігурантах справи. Взагалі, звинувачення – це дуже серйозно. Тобто, найвищі посадові особи штату звинувачуються в роботі на міжнародний наркокартель, у фальсифікації виборів, у судовому шахрайстві, у рекеті та інших важких злочинах. І причому ці звинувачення підкріплено даними юридичних розслідувань. Притому вважати Жаклін Брегер та взагалі цю фірму Харріс Тайлер, ну, якось не варто їх вважати такими Дон Кіхотами, які сміливо кидаються на млини. Для таких звинувачень вони професійні юристи, вони дуже добре підготувалися, і я так розумію, що вони підготували і відповідні документи, і відповідні заходи захисту, тому що зараз їм реально може загрожувати небезпека. Якщо ці звинувачення дійсні, то з боку тих, кого вони звинувачують в важких злочинах, може бути акти помсти. Так ось, розслідування тому буде продовжуватись, посадовці Аризони будуть
всіляко заважати. От, події, скоріш за все, будуть розгортатись повільно і поступово, але за деякий час піде хвиля і в інші штати. Недарма там було сказано, що в штат Аризона привели розслідування в кількох інших штатах. А також буде спливати і питання виборів та їх легітимності. В цій доповіді було сказано, що сама система обрахунку бази даних і виборців, і не тільки виборців, були в цьому штаті створені так, що була можливість зовнішнього втручання в базу даних виборів, заміняти одні документи на інші, були зламані бази даних трьох державних університетів штату, і в них були завантажені фальшиві дипломи на людей, які ніколи ці університети не закінчували. Так само було виявлено, що були завантажені фальшиві документи в бази даних судових рішень. І із цих фальшивих документів потім будувалися звинувачення, скажімо, про несплату аліментів або щось подібне проти тих осіб, які так чи інакше могли заважати наркокартелю. А це дійсно це дуже важкі злочини. Це фальшиві документи, підробка документів, причому в великих масштабах. Фактично там створювалась по базах даних, в електронних базах даних створювалась якась паралельна реальність, де існували інші люди, які мали свої дипломи, судові рішення, довірчі документи, фальшиві копії сплати за копії купівлі нерухомості і тому подібне. Во. Тому за допомогою цих баз даних і проходило фальшування виборів. Так ось, тепер питання цих от виборів і їх легітимності, вони будуть постійно спливати до самого кінця каденції Джо Байдена. Але в американському законодавстві немає механізму скасування виборів президента, навіть якщо вони були сфальсифіковані. Тому, скоріш за все, все буде продовжуватись, як є. Президентові будуть просто тикати про те, що він обраний не зовсім законно і тому не може, скажімо так, себе вважати таким аж прямо народним улюбленцем. Хоча гіпотетично можлива ситуація, що республіканці в Конгресі забажають імпічменту одразу і Джо Байдену, і Камалі Харріс на підставі того, що їх було обрано незаконно. Якщо це дійсно таке станеться, тоді за законом і виконуючим обов'язки президента має стати спікер Палати представників, яким на сьогодні є республіканець Кевін Маккарті. Ну що ж, будемо стежити за подіями. Обіцяє бути цікавим. І собі просто зауважимо, що хоча політична система Сполучених Штатів набагато краще захищена від корупції, ніж у нас, проте, як бачимо, там теж бувають проколи. Тому будемо сподіватися, що наш геополітичний союзник зможе, зуміє безжально випалити цю пухлину. І це стане гарним прикладом і для нас, і для інших країн світу. Що ж, в першому коментарі я дам посилання на відео, як, власне, проходили ці слухання, і ті, хто добре володіє англійською мовою,
можуть послухати безпосередньо, як це відбувалося. Ну, а поки що, на все добре.